Святославна і всехвальна великомучениця Христова Варвару, зібрані сьогодні в храмі Твоєму Божественному люди, перед ракою мощей Твоїх поклоняючись і з любов'ю їх цілуючи, страждання ж Твої мученицькі, юних самого страстоположника Христа, який дав тобі не тільки в нього вірувати, але й за нього страждати. Похвалами вблажаючи молять тебе, відому бажань наших просительку, моли з нами і за нас умоленого від свого благоутробія Бога, щоб милостиво вислухав тих, хто просить Його благостиню, щоб не відвів від нас всі для спасіння і життя потрібні прохання і дарував християнську кончину життя нашого безболісну, безгрішну і мирну, до божественних тайн причетну, і всім, що на всякому місці, в усякій скорботі і напастях потребують Його чоловіколюбства і допомоги, велику свою подав милість, щоб благодаттю Божої теплим заступництвом, душею і тілом завжди в здоров'ї перебуваючи, славили дивного святих своїх Бога Ізраїлево, який не віддаляє допомоги своєї від нас, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.